там в субботу было, был облачно. Какие меры приняли, чтобы повторного снега не было? Это Черноморка. Да, Черноморка. Територія ділянки пляжу селища Чорноморка дійсно підвержена активізації сувних процесів. Дана ділянка розташована на території в межах від причалу 129 до території ресторану «Гапон». Дійсно, «Гапон». Дійсно, в наявності сувні процеси, які обумовлені тим, що відсутня на теперішній час комплекс березохисних споруд в даному місті, а також підвищення вологості ґрунтів та вплив хвильової енергії. Тому на теперішній час для того, щоб на даній території зробити якийсь комплекс заходів, необхідно розглянути питання щодо виділення коштів на розробку проєкту стабілізації сувних процесів на даній території та будівництва споруд берегозахисту. А як-то людей предупредили, що там аварійне місце, опасне? Дивіться, наскільки ми маємо інформацію, виїжджали сотрудники служби ДСНС, які на даній ділянці виконували заходи, направлені на те, щоб повідомити людей, мешканців, які там проживають, о тому, що дана ділянка дійсно підвержена сову. Ну, маючи якийсь досвід, тобто на теперішній час ми розуміємо, що потрібно майже 1,5 мільйона десь на проєктування, а роботи, в зависимості від того, що будуть вони включати, можуть сягнути порядку 80 мільйонів гривень. Исходя из опыта, сколько это может времени занять весь этот процесс? Ну, разработка проекта майже 2 месяца, экспертиза, конкурс и все это может быть и месяцев 6-7. Была ли проверка комиссии аварийной безопасности? Действительно ли этот пляж является аварийным? Ну, дана ділянка пляжу закрита ще, по-моєму, в 2014 році, і від того його статус не мінявся. Тобто він дійсно є закритим, техногенно небезпечним, і для мешканців, відпочиваючих, він непридатний.